шкір не відпускає запоріжців. З початку року в області зареєстровано 188 випадків захворювання, 81 припадає на дітей. Більшість хворих у Запоріжжі і Васильівському районі. Кількість госпіталізованих – 105. Зокрема, з початку березня захворіли 15 людей. Тим часом в обласному лабораторному центрі повідомили, що забезпеченість вакциною достатня і зараз вже щеплено понад 40 тисяч дітей, що складає 94% від загальної кількості запланованих для процедури. Нагадаємо, протягом минулого року в області зареєстровано 202 випадки кору.